Виконавчий директор Асоціації Єврорегіон Карпати Україна Галина Литвин та директор Департаменту територіальної співпраці Міністерства інвестицій та розвитку Польщі Рафал Балінський підписали грантові договори на реалізацію спільних проєктів. Це стало можливим завдяки програмі транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». В межах програми «Карпатська мережа регіонального розвитку» ЄС виділила 48 мільйонів гривень на реалізацію проєкту між Мінрегіонбудом та ще чотирма областями України, серед яких і Закарпаття. Він передбачає реалізацію єдиної стратегії для цих регіонів та серію місцевих мікропроєктів, які вже встигли запустити цього року коштом із місцевих бюджетів. Вони будуть тепер підтримані з державного бюджету, тобто це будуть кошти на вирішення проблем однакових, як в Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. Передбачає нашу форумну активність навколо стратегії, передбачає в кожній області закупівлю відповідного обладнання для синхронного перекладу таких мобільних павільйонів, щоб форуми подібні цьому можна було робити у будь-якій точці. Що стосується Закарпаття, то в нашому регіоні планують реалізувати 10 таких мікропроєктів. Це і облаштування туристичних стоянок, це і вирішення своїх внутрішніх проблем по медицині. Тобто, що люди писали, що їх болить, вони подали на конкурс всі громади, і 10 проєктів вже відібрано, вони будуть реалізовуватися в рамках цього проєкту. На підписанні договорів Польща відзначила, що основними чинниками реалізації проєктів є не тільки фінансування, але і налагоджена співпраця між регіонами, яка триває ось вже 15 років. В рамках цього проєкту ми подбаємо, щоб ця охорона для Карпатського регіону була забезпечена. Звичайно, ми думаємо і про охорону мешканців цих регіонів та, зокрема, тих, хто буде сюди приїжджати. Окрім того, на Закарпатті залучають 350 тисяч євро для обласної служби порятунку на закупівлю спорядження та техніки. Адже близько 80% застаріла. Їм понад 20 років. Ми плануємо закупити 2 одиниці пожежної техніки. Ми ще конкретне місце розташування не знаємо, але умова проєкту, що цей автомобіль має використовуватися для різкої місцевості, тому в умові тендеру буде прописано, щоб це був повноприводний автомобіль, сучасний, який відповідає всім вимогам сьогодення і буде готовий виконувати ті всі задачі. Додатково буде закуплено легкий пожежний автомобіль. В межах заходу також відбулося засідання правління і загальних зборів членів асоціації органів місцевого самоврядування.